Скаутський рух – це міжнародний неполітичний молодіжний рух, який своєю метою ставить підтримку фізичного, розумового і духовного розвитку молоді. Взагалі історія скаутингу починається у першому десятилітті минулого століття у Великобританії. Засновником скаутського руху став відомий англійський громадський діяч, полковник британської армії Роберт Стефенсон Сміт Байден Пауэлл. Також зустрічається як Баден Пауэлл. Усе почалося з того, що BP – це скорочення від англійських літер B та P, саме так називають Байден Пауэлла скаути всього світу, вирішив розвинути навчальну програму, яку успішно розробив і запровадив під час своєї військової кар'єри. Для того, щоб теорія не розходилась з практикою, він організував табір на острові Броунсі, де зібрав 20 хлопчаків з різних за соціальним статусом сімей, щоб подивитись, як швидко в них зав'яжуться дружні стосунки і що з цього вийде. У групу BP входили його діти, діти-друзі, і інші хлопці. У листах до хлопчиків та їхніх батьків Байден Пауэлл докладно виклав освітній метод і схему діяльності табору. Кожен, хто перебував у таборі, повинен був у відповідності з інструкцією навчитись лісового мистецтва, особистій економії, спостережливості, дисципліні, взаємодопомозі, витримці і, найголовніше, виховати в собі почуття товариськості і патріотизму. Скаути практикувалися бути гарними слідопитами, тренували свою спостережливість, в'язали морські вузли, вправлялись у пожежній справі, вчилися розводити багаття і слухали захоплюючі розповіді про прапор, морські традиції та подорожі. Увесь день перебуваючи поруч зі своїми однолітками, хлопчики краще пізнавали не тільки своїх нових друзів, а й самих себе. Досить часто BP спостерігав за ними зі сторони і робив цікаві висновки. Цей експеримент виявився настільки успішним, що Байден Пауэлл вирішив опублікувати його результати окремою книгою «Скаутинг для хлопчиків», яка стала особливою програмою для бойскаутів, яку згодом переклали більш ніж 30 мовами у різних країнах світу. Видаючи книгу, він не мав на меті створення нової організації, а лише намагався створити цікаву і корисну програму діяльності і розвитку для членів уже існуючих організацій. Однак цікавість до його ідеї, викладених у книзі, виявилась настільки приголомшливою, що буквально протягом тижня по всій країні хлопці утворювали патрулі бойскаутів, а вже під кінець року почала діяти національна штаб-квартира із координації скаутського руху. Уже більш ніж століття скаутський рух росте, розвивається, адаптуючись до нових умов навколишнього світу. Скаутські організації діють більш ніж у 150 країнах світу, набуваючи національних рис. Скаутські спілки та асоціації нараховують мільйони дітей та молоді. В Україні він з'явився в 1911 році. На Західній Україні, якщо бути точним, то у Львові, одночасно троє людей почали займатися за скаутською методикою з гуртками. Ту саму книжку «Скаутинг для хлопців» Байден Пауэлла переклав українською мовою Олександр Тисовський, один із засновників перших пластових гуртків при академічній гімназії у Львові. Незалежно від Тисовського, пластові гуртки почали також творити Іван Чмола та Петро Франко. Якщо останні акцентували принципи пластування на фізичному та військовому розвитку, то Олександр Тисовський займався теоретичним вихованням молоді. Саме він розробив систему пластових завдань, які мали виконати пластуни для того, щоб отримувати нові звання та вдосконалювати себе. За кілька місяців діяльності 12 квітня 1912 року першу пробу на ступінь учасника здали та прийняли пластову присягу на вірність Богові та Україні близько 40 осіб, що вважається офіційною датою заснування пласту. Саме слово «пласт» походить від слова «пластун», так називали розвідників на Січі. Оскільки слово «скаут» в значенні англійської мови приблизно означає «розвідник», то українською «розвідник» – це «пластун». Протягом 1912 року пластові гуртки поширились по всій Галичині. Австрійська влада ставилась прихильно до створення спортивних молодіжних організацій і тому підтримувала діяльність пласту. А вже у 1913 році було проведено перший мандрівний табір пласту. Згодом, на початку 1914 року, пластові осередки існували в усіх великих містах Галичини. Однак вони не співпрацювали між собою та не мали централізованої влади. З метою координації праці пластових гуртків у лютому 1914 року у Львові було скликано пластовий з'їзд, на якому було створено керівний орган пласту, так звану Центральну пластову управу, ЦПУ.
ЦПУ провела реєстрацію всіх пластових осередків та розділила їх на 11 округів. Було налагоджено видання пластової літератури, затверджено проект пластового однострою та пластових відзнак. Фундаментальною працею для виховання молоді стала книга Олександра Тисовського під назвою «Пласт», якою користувались усі пластові осередки. Така собі мінімальна методичка для тих, хто хоче заснувати нові гуртки і долучитися до всеукраїнського пластового руху. Згодом в 29-му році Тисовський вдосконалив цю роботу і вийшла книжка «Життя в пласті». Власне, вона дотепер є однією з фундаментальних книжок. Кількість пластунів станом на 1914 рік вже становила близько 800 осіб, а осередки організації поширились по всій Галичині, Закарпаттю та Буковині. За 3 роки діяльності відомості про «Пласт» як про військову патріотичну організацію поширились по всій Західній Україні. І з початком Першої світової війни більшість пластунів зголосилися воювати в лавах січових стрільців. Загалом до січових стрільців зголосилося близько 2,5 тисяч людей. Пластуни були як і рядовими стрільцями ОСС, так і сотниками. І відзначилися, зокрема, в боях на Маківці, в одному з таких відомих та інших. Із проголошенням першого універсалу Центральної Ради «Пласт» почав поширювати свою діяльність на землях Наддніпрянської України. Найбільшими пластовими осередками стали Біла Церква, Кам'янець-Подільський та Чернігів. Щодо діяльності пластунів в інших містах відомо дуже мало, тому сказати про їхній вплив та чисельність доволі важко. Протягом 1918 року за підтримки гетьмана Павла Скоропадського було створено пластові гуртки при кожній українізованій гімназії. Таким чином, «Пласт» пожвавив діяльність в таких містах, як Фастів, Катеринослав, Київ, Вінниця та Канів. Пластові осередки тоді користувались підручником Олександра Тисовського. На початку 1919 року українська армія була близькою до катастрофи. На сході наступали більшовики, на заході – поляки та румуни. Нестача набоїв, медикаментів та страшна епідемія тифу спричинила загибель до 60 тисяч солдатів української Галицької армії. Серед усіх окупованих територій «Пласту» дозволили існувати тільки в Галичині та на Волині, але із цензурою пластових підручників та під наглядом польської поліції. На території, окупованій більшовиками, «Пласт» був заборонений одразу та пізніше витиснений піонерським рухом. Завдяки праці окремих осіб та підтримці деяких нових організацій виникли пластові групи в різних середовищах і в різних місцевостях.